із офіцером руху опору «Вільна Україна» Андрієм Тетеруком. Пане Андрію, ми вас вітаємо. Вітаємо, слава Україні. Героям слава, бажаю найміцнішого здоров'я українській нації. Дякуємо вам. І хотілося би розпочати із так званої мобілізації на Росії. Знову Путін намагається проводити в чергове цю мобілізацію. І різні джерела кажуть про від 200 до 500 тисяч мобілізованих. На вашу думку, чи зможе він взагалі мобілізувати настільки великі, настільки масштабні сили? Йому нічого не завадить виконати те, що йому потрібно для продовження агресії проти України. Ба більше, в Державну Думу навіть вносять такі пропозиції, щоб тих безробітних, які стоять в чергах центрів зайнятості, так само направляти на фронт, забезпечуючи нібито їх роботи. Тобто у них ситуація достатньо складна в пошуку нових мобілізованих, але враховуючи, що Путін за останні 20 років розбудував достатньо серйозний репресивний апарат для впливу на своє населення, він не має жодного обмеження, аби не виконати поставлені, скажімо, перед собою мету і цілі. Так що будемо спостерігати. Ми останнім часом чуємо про те, що Путін буде намагатися розпочати новий наступ то в лютому, або на початку весни. От як ви вважаєте, ось ці новомобілізовані, яких буде Росія готувати, чи будуть вони використовуватися в цьому новому наступі, чи їх все-таки ще будуть навчати десь до літа? Тут жодних сумнівів немає в тому, що Путін буде шукати можливості для проведення наступальних операцій. Чому? Да просто тому, що жодною обороною він не виграє війну. Для того, щоб виграти війну, потрібно наступальними діями зруйнувати збройні сили супротивника, або зробити неспроможним його до ведення оборонювальних або наступальних, або ведення бойових дій взагалі. Тому Путіну весь цей мобрезерв, який він зараз накопичує, інтенсивно тренує, в тому числі використовуючи територію Республіки Білорусь. На тренувальних центрах і відповідних частинах зараз відбуваються практично щоденні тренувальні збори для військовослужбовців і офіцерів російських окупаційних військ. Тобто він інтенсивно накопичує той резерв, який, на його думку, ну, на думку його головнокомандувача генерала Герасимова, буде достатній для здійснення чергової наступальної операції. Очевидно, що вони будуть її, ну, очевидно, так складається ситуація, що вони її будуть робити саме на східному напрямку, бодай для того, щоб взяти під повний контроль адміністративні кордони Донецької і Луганської областей. Це дозволить їм показати нібито успішність у тих безглуздих щоденних атак, які ми спостерігали останнього місяця. І враховуючи складність ситуації, те, що на кожну заяву або істерику в Кремлі, що вони там готові робити будь-які відчайдушні кроки, насправді, і лякаючи при цьому Захід, ми бачимо, що Захід майже кожного дня анонсує все більшу і більшу військово-технічну допомогу, яка потрібна Україні. Звісно ж, не в тому об'ємі, який би вже хотілося саме українцям, але це сильний такий посилюючий фактор для того, щоб українці були здатні наносити вогневе ураження по зосередженням живої сили і техніки вже на відстанях не тільки до 70, але й до 150 кілометрів. В таких тактичних або оперативних умовах Путіну буде критично, просто критично важко закумулювати весь цей потенціал для реалізації у вигляді наступальних дій. Тому що так, як українські військові провели достатньо успішну літню наступальну операцію на південь, зруйнувавши логістичні шляхи, мости для забезпечення угрупування військ, це змусило в силовий спосіб, скажімо так, росіян прийняти рішення і піти з частини контрольованих ними українських територій.
Тому в таких умовах, чим більше буде якісної високоточної західної зброї постачатись українським військовим, які достатньо професійно, з надзвичайно високим рівнем коефіцієнту корисної дії її використовують, дедалі складнішим отой накопичений мобілізований потенціал у вигляді російських солдат буде успішним для Кремля у веденні бойових дій проти України. Побачимо. Пане Андрію, от ми знаємо дійсно, що Путін хоче захопити територію Донецької і Луганських областей повністю. Водночас ми очікуємо постійно на нові види озброєння, які нам будуть давати наші партнери. І от якщо ми говоримо про танки, то ну досить невтішні прогнози щодо термінів, коли саме вже ці танки опиняться на полі бою. Чи не встигне Путін і його армія використати ось цей часовий люфт для того, щоб зробити якусь операцію? І чи вистачить зараз у наших військовиків ресурсів, щоб втримувати Східний фронт і далі? Війна – це завжди змагальний процес. І нічого іншого, ніж змагання в спритності, розумі, військовій вдачі не відбувається щодня по всій лінії фронту. Путін дійсно розуміє загрозу військово-технічної допомоги, яку ми отримуємо від західних країн і партнерів. Саме тому однією з головних болей для Кремля є перерізання або руйнування логістичних шляхів, якими ця військово-технічна допомога постачається. І саме тому напрямок з півночі якраз ними і опрацьовується в якості можливого, скажімо, військового маневру, який би дозволив призупинити, зруйнувати або блокувати навіть постачання зброї через західні кордони України. Очевидно, що якщо вони не змогли, не спроможні були зробити це зненацька, то після, скажімо, року цих інтенсивних бойових дій ці задуми практично вже буде неможливо реалізувати в успішний для Кремля спосіб. Тому що можу стверджувати, що українські військові контролюють ті ділянки, на яких можливий, скажімо, перехід наземних груп військ, тому що не всі, по ділянці по півночі деякі території практично непрохідні для військової техніки. Тому достатньо обмежений варіант вибору, де можна наступати з півночі. Тому всі ці ділянки повністю контролюються, і розвідка, і військові роблять це можливо, щоб не допустити таких маневрів з боку ворога. Ну і будемо далі спостерігати за тим, де ворог накопичує свій потенціал. Саме це буде ознакою для нанесення основного удару. Ну або основного удару, або проведення наступальних операцій. Тому що очевидно, що він буде маскувати нанесення основного удару певними відволікаючими маневрами, щоб ввести нас в оману. Враховуючи, наскільки якісною є зараз військово-технічна підтримка, включно з супутниковим моніторингом щоденних позицій ворога, я не думаю, що вони будуть здатні зненацька підготувати і провести будь-яку операцію. Враховуючи, як вони беруть Україну за 3 дні вже більше року, або Бахмут протягом тижня, і вже півроку поховали там купу особового складу і техніки, будь-які їх наступальні операції будуть критично важкими для самої Росії. Тому що наші українські військові демонструють надзвичайно, просто, я би сказав, не природню, але давайте звикати до того, що це якраз і природній стан для українців демонструвати свій героїзм і жагу до перемоги. І тому їм точно нічого не світить. Питання в тому, як переконати ці західні країни мобілізувати всі спроможності для постачання і техніки, і літаків в тому числі. Бо будь-яка наземна операція критично важлива при підтримці повітряного простору. І нам дуже важливо, щоб вони швидше приймали рішення. Ми можемо, звісно ж, і себе карнати про те, що ми не починали готуватись до такого варіанту розвитку подій раніше, і тоді б ми вже мали і цю техніку, і все інше.
Але це питання і досвіду, і практичних, скажімо, знань, які були у вищого політичного керівництва України, ну, на певні проміжки часу, і як вони їх реалізували, і якою ціною тепер ми за це все розплачуємо. Так, але пане Андрію, хотілося б запитати у вас стосовно того, що з'являється останнім часом, і в тому числі від представників влади, що дійсно готується наступ до річниці початку повномасштабного вторгнення. Ну і знаємо загалом таку от тактику Путіна – все прив'язувати до якихось знакових дат. На вашу думку, чи очікувати активного наступу з боку Росії саме 24 лютого? Я би не прив'язувався. Як це не цікаво звучить для аналізу там астрологами, або спеціалістами по картам Таро, або іншими там спеціалістами впливу на масову свідомість широких верств населення, я вам ще раз повторюю одну просту тезу. Щодня на фронті відбувається змагальний процес. Ми шукаємо найслабші точки по лінії фронту у ворога і наносимо туди вогневі удари. Ворог робить рівно те саме, шукаючи де у українських збройних сил слабші позиції і намагається концентрувати свої зусилля на тому, щоб бити в найслабші міста і розвивати свій успіх. І вважати, що ми сьогодні, скажімо так, маємо якийсь стан відпочинку, а ось 24-го треба напружитись, ну це абсолютно неправильно оцінювати ситуацію, в якій ми знаходимося. В районі Бахмуту Солидару відбувається останні місяці щоденно, що цілодобово, я би сказав, абсолютно жорстокі, виснажливі бої. І я просто собі не представляю, як можна посилити інтенсивність цих боїв, враховуючи сили засобів кожної сторони, ще на один порядок бодай. Вони і так критично високі на межі людських можливостей. Тому те, що Путін може собі планувати 24 лютого, ну, в сакральному сенсі, вони ж дуже люблять сакральні речі і прив'язуватись, як і будь-яка диктатура, до якихось містичних допоміжних сил. Це все, на мій погляд, абсолютно слабо посилює сам потенціал російських збройних сил. Вони не мають головного мотиватора, навіщо це робити, окрім остраху, що їх розстріляють за град отряди, або мотивації отримати якісь там кошти. Ну, як я казав, що навіть безробітних зараз намагаються мобілізувати до лав Збройних сил, щоб посилити у цих армію зеків і злочинців, якими є Збройні сили Російської Федерації. Ситуація для них складна, і додаткових мобілізаторів їхньої свідомості, ну, я не думаю, що Путін буде здатний сформувати і втілити в життя. Побачимо. Пане Андрію, і наостанок хочемо зачепити таке питання. Ми пам'ятаємо, коли Україна отримала протирадіолокаційні ракети ХАРМ-88, як вони вплинули на ситуацію на лінії фронту, тоді активно почали знищувати російські С-300 і С-400, їхні пускові установки. Зараз у Пентагоні говорять та анонсують, що в новому пакеті допомоги від США ми отримаємо ракети GLS-DB, от, які мають дальність 150 кілометрів. Як, на вашу думку, вони будуть впливати загалом на ситуацію на фронті? Як я вже казав, ця високоточна зброя буде дуже допоміжним інструментом у ліквідації виявлених вогневих цілей на дальності по глибині фронту до 150 кілометрів. Дійсно, окрім того, що це високоточна зброя, вона набагато дешевша тих ракет. Для того, щоб ви розуміли порядок і категорію ціни, то одна ракета, там, наприклад, коштувало близько 1 мільйона, а ці бомби високоточні – близько 40 тисяч. Тобто їх можна дійсно використовувати в більш інтенсивному темпі. І я думаю, що це ускладнить для російських окупаційних військ накопичення і формування необхідних для них резервів і командних пунктів, саме головне, для того, щоб якісно керувати тими військами. Вони, якщо будуть відводити їх на глибину 150 кілометрів, ну, практично ведення будь-яких контрольованих військових операцій або навіть утримання територій буде практично неможливим. Тому постачання
такого високоточного озброєння значно підвищить, як я вже неодноразово наголошував, коефіцієнт корисної дії українських збройних сил по лінії фронту і дозволить нам швидше досягнути поставленої мети виходу на державні кордони і викидання російських окупаційних військ з української території. Це найближча задача, над якою ми маємо працювати для того, щоб перейти до наступного етапу впливу на Російську Федерацію, відмовитись від територіальних претензій шляхом скасування внесення змін в Російську Конституцію 5 українських територій – півострова Крим, Донецької, Луганської, Херсонської областей. Так, пане Андрію, дякуємо вам за таку конструктивну розмову. Героям слава! Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Андрій Тетерук, офіцер руху опору «Вільна Україна».